На 1 січня 2019-го борг краян перед газопостачальниками склав 618 мільйонів гривень. 315 набігло буквально за 3 місяці цього опалювального періоду. Газівники кажуть, розуміють, чому люди перестали платити. Головна причина – зростання ціни на блакитне паливо. У нас піднялась ціна фактично на 23%. Тобто на 23% – це на гривню 50. Тобто піднялась ціна і... Оскільки наша платоспроможність населення, на жаль, не росте такими самими темпами, як у нас росте рівень інфляції в країні, тому десь почала виникати ця заборгованість. Газівники нарікають через те, що люди не платять, страждають самі, адже також мають зобов'язання перед НАК «Нафтогазом». Ці нерозрахунки якби, абонентів з нами тягне нерозрахунки з НАК «Нафтогаз України». І, відповідно, штрафні санкції, пені і тому подібне, які вони нам виставляють, ну, нам треба якось з ними боротися і розраховувати з ними. Зважаючи на це, просять краян активніше розраховуватись за блакитне паливо. Натомість прем'єр-міністр 30 січня звернувся до українців із іншим закликом. Звертаюся до всіх українців. По завищеним нормам нікому нічого не платіть. Платіть тільки те, що фактично споживаєте, або по тим нормам, які працювали декілька років до того, як скасував їх суд, і сьогодні будуть вони поновлені. Володимир Гройсман наголошує, газівники відкрито наживаються на людях. На превеликий жаль, от в цьому середовищі газовому всі чомусь вважають, що треба наживатись на людях. А я вважаю, і мої колеги вважають поряд. Ми проти категорично цього. Ми будемо захищати права людей. І не давати нікому зловживати цими питаннями. Було 3,3 кубічних метра на людину. Чому має бути сьогодні людина платити 9 кубів? Ми ж розуміємо, що це втричі більше, ніж вони споживають. В свою чергу газопостачальники натякають, ніякої наживи не отримують. Працюють ледь не собі у збиток. Кажуть, прем'єр говорив не про них, а про державну акціонерну компанію. Він закликає не платити державі. Тобто не газопостачальним підприємствам, державі. Не платити самому собі, ну, наскільки це логічно, ну, я не можу прокоментувати оце от, якби, його ремарку. Наскільки це правильно, ну, я не готовий сказати. Газопостачальники додають, якщо люди таки не платитимуть, їх відключатимуть, а з 1 травня взагалі нараховуватимуть пеню. Відповідно до закону про житлово-комунальні послуги, за прострочення більше як 20 днів щоденно додаватимуть 0,01%. Оксана Чушкіна, Олександр Саричев, головні новини Хмельниччини.